Дніпропетровщина – козацький край. Тут і донині зберігають звичаї та традиції звитяжних лицарів. І тим більше, у часи війни, поки одні стоять на передовій лінії, сучасні козаки доводять – українці непереможні, вправні та безстрашні. І нам стане сил, аби здолати ворога. Про козачу звитягу дивіться в наступному сюжеті. Славнозвісні козацькі чайки в походах морем. Вправна стрільба з лука запозичена в татар. А також їзда верхи. Козак без коня – це сирота. Далі про козаків, їхні ритуали та звичаї, а ще сучасників, які досі зберігають традиції на Дніпропетровщині. А традиції починалися вже із вбрання, каже козак Артем Рубан. Наприклад, матір чи дружина шили січовику кошака. Це був такий собі пояс-оберіг. Показує його нам. Оп! Опа! Оп! Все. І зав'язав. Та оберігати козака передусім мала шабля, тож володіння таким вигнутим клинком передавалося з покоління в покоління. Головна мета яка? Зберегти життя, захистити державу, ну, якщо життя захистив. От, і завжди поруч. Якщо ж поруч шаблі не було, козаки билися батогами чи списами. Стосовно козаків, як 17-го сторіччя, так і козаків 21-го сторіччя, є зброя. Працюємо, хлопці. І оце, що попадає під руку, то є зброя. Від каміння до рапника. І куди ж без символу влади булави? Нею козаки відбивалися так же вправно, як битою у бейсболі. І ото такі козаки йшли. Опа! Пістоля. Гарна пістоля. Олеже, треба! Тримай! Якщо та пістоля вижила, то значить добряча, міцна. І вже в твого побратима гарна пістоля. А вже із бою усі рухи перекочували до традиційного козацького танцю гопака. Пригостив по мордяці, хоп, пригостив, хоп, пригостив, так? От. А ті трішечки потім, як то каже, причепурили цей рух, поклали на музику і пішов присід. Ось він, наш рідненький. А от рідним краєм козаків було не лише Запоріжжя. 5 із 8 січей знаходилися саме на Дніпропетровщині. Тож тут про їхні звичаї не забувають, а навпаки. Намагаємося відроджувати козацтво, теж виховувати в патріотичному дусі молодь, дітей. Але нині, розповідає Станіслав Григорович, більшість побратимів ЗСУ захищають Україну. Свій козацький обов'язок. І свою козацьку традицію вони сьогодні підтверджують на передових лініях. А у бою, додає чоловік, нашим воякам допомагав так званий козацький герць. Це такий вихід перед боєм, аби подражнити противника. Перед боєм козаки виходили з музиками, вони глузували супротивника, вони показували якісь трюки. Цей козацький дух, вправність та безстрашність мають допомогти українцям здолати ворога і зараз, переконані козаки. Принаймні вони на всі 100 вірять у перемогу України. Слава! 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 Аліна Шевченко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».